На сьогоднішній день на завершальному етапі подачі проекту кошторисної документації по капітальному будівництву тротуару по вулиці Незалежності на майданчик Прозоро. Нагадаю, що ця проекту кошторисна документація вже пройшла повністю всі експертизи і затверджена всіма відповідними організаціями. Що планує, що входить в цю документацію? Це відновлення повністю капітальне будівництво тротуару об'ємом 1295 метрів квадратних з тротуарної плитки. Також повністю оновлення і дорожніх знаків, і дорожньої розмітки до цього прилягаючого тротуару. Заниження люків, ливневі каналізації, ну повністю все. Тому так багато часу пішло на її створення, на її погодження. І, в принципі, я думаю, що десь за тижнів-два вже повинні розпочатися роботи. Згідно яких наданий час на цю ділянку один місяць. Тому я думаю, що в майбутньому і зовсім скоро вже сміляни будуть ходити по оновленому нашому центральному тротуару, який протягнеться аж до повороту до церкви. Проходить повністю крізь базар і практично доходить до набережної. Ширина ділянок є існуючими, там від 5 метрів ширина до 2 метрів 25 сантиметрів, згідно повністю всіх нормів, ДБНів і так далі.